помагаємо нашому оператору. Привіт! Розпочали відкривати двері дітям у світ журналістики та дикторства зі знімального павільйону. Місце, де й відбуваються записи усіх програм нашого телеканалу. Тут ведучі проводять ранкові ефіри, також звідси розповідають глядачам про найважливіші події, що трапляються в інформаційному просторі. Школярі також спробували себе і в ролі ведучих. Наразі щонайменше 100 районів України затоплено, а 41 дорога і 3 мости недоступні. Внаслідок надзвичайної ситуації постраждало 190 тисяч людей. Доброго ранку, любі глядачі. Сьогодні ви на каналі М-Студіо і з вами Турянин Дар'я і Грицюк Софія. Відтак, дітворі показали, звідки усі записані програми йдуть в ефір. Наша випускова. Та чи не найбільше школярам сподобалося спілкуватися із працівниками М-студіо, які розповіли про те, яким повинен бути справжній журналіст та чому варто обирати саме цю професію. Журналіст – це також, в першу чергу, людина стресостійка. Тому що, якщо ви не готові до того, що вам скажуть, а ну я не маю на вас часу, і можуть іноді образити, тоді це не ваше. Екскурсія виявилася такою цікавою, що дехто із наших гостей замислився над вибором майбутньої професії, яка пов'язана із телебаченням. А після того, як школярі побачили телевізійну кухню із середини, діти відправилися досліджувати радіо. Дівчата та хлопці отримали можливість простежити усі етапи створення телевізійних та радійних програм, адже учні відвідали її Закарпаття ФМ та Світ ФМ. Учителі запевняють, такий досвід для школярів дуже важливий, бо вони зрозуміли, що для того, аби мати роботу мрії, потрібно добре вчитися.